для вас 6 година на годиннику. Це означає, що в ефірі телеканал «Полтава», в прямому ефірі ток-шоу «Акценти». Телефон наш у студії 60-2201, код міста Полтави 0532. Ще влітку ми започаткували одну ідею, тому що започаткувався в нас в області всеукраїнський архітектурний конкурс. Ми хочемо змінити територію, яка знаходиться поряд навколо нашої обласної державної адміністрації і обласної ради. Ви знаєте, що це територія Майдану. Ми неодноразово про це говорили. Минулого разу ми навіть показали всі проекти, які були представлені до певного часу на цей конкурс. Врешті-решт, на минулому тижні, так чи інакше, переможці визначилися. Ми сьогодні запрошували, власне, і самих переможців, тому що це команда з Полтави. Ну, сказали, що вони зайняті дуже. Тому будемо ми обговорювати і, власне, сьогодні будемо бачити, чого чекати, а може і не чекати нам в рідному місті Полтава. Мої гості – Ірина Особі, голова Ради громадських експертів, Вадим Штефан, директор Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю обласної державної адміністрації. Ви будете сьогодні говорити, як ви сказали, як просто людина, але вам нікуди не діться, напевно, від позиції обласної адміністрації. Юлія Потушинська, художниця, директор галереї і член журі, і ще один член журі Василь Чулик, доктор архітектури, член-кореспондент Української академії архітектури. У нас так часто буває, що ви до нас телефонуєте вже буквально на останніх хвилинах, якщо не на останній хвилині, будь ласка, у вас є півгодини для того, щоб долучитися до нашої розмови 60-22-01. Негайте часу, говоримо про те, як ми будемо змінювати наше місто. Панове, 10, скільки, нагадайте мені, я перепрошую, точно було представлено 10, да, здається, 10. 10 робіт, 6 журі відсікло, залишило 4. Ні, навпаки, 4. 4 відсікло, 6 залишило. Які не відповідають умовам конкурсу. Неправильно, неправильно сказати, да, відсікло. Не відсікло. Вони йшли поза конкурсом. Поза конкурсом. Але наші ж люди за них тоді голосували. Тому що люди мали знати, які роботи взагалі представлені на конкурс. І мало того, тоді питання, чесно кажучи, тому що я чесно голосувала, і моя, і мій вибір міг виявитися навіть взагалі, так би мовити, як ви кажете, поза конкурсом. Тоді треба було, можливо, відділити людям, що оці якось так, а оці, ну просто подивіться на них. Питання поза конкурсом чи в рамках конкурсу, це питання вирішувалось на завершальному засіданні журі. Тільки журі мало право приймати рішення, як саме йтимуть ці роботи. Це по-перше. По-друге, роботи всі дуже цікаві, дуже, скажімо так, достойні, виконані на досить високому рівні, навіть ті, які пройшли поза конкурсом. І, наскільки я знаю, є така думка застосовувати ці роботи, можливо... Десь в інших варіантах, так? В райцентрах. В райцентрах. Як вони називаються? Міста обласного підпорядкування. Ну, або є районні центри, або є міста обласного. Не скрізь же є такі монументальні площі перед адміністраціями. Безумовно, є такі більш маленькі, такі кулуарні. Камерні території? Ну, так, звичайно. Ну що, шановне журі, те, що ви винесли на гора, результати роботи – це одне. Людям завжди цікаво, що відбувається за зачиненими дверима. Як проходив вибір, як він вам вдався? Власне, чи були ви задоволені, або чи вважаєте ви компетентними тих людей, які, кого ми сьогодні назвали членами журі? Як вам працювалося? Працювалося, я скажу відверто, непросто, тому що ну, тема досить серйозна, цікава, вона і відповідальна. Були присутні членів журі 17 чоловік, це був повністю у нас кворум в роботі журі. Порядок денний відпрацьований, головуючим був у нас голова журі Петро Васильович Ворона. Вів засідання. Я дуже поважаю цю людину, але він не архітектор. Чому його обрали головою журі? А ми так домовились на попередньому засіданні. Нейтральна, щоб була людина, особа, яка вміє зорганізувати роботу колективу, не обов'язково є фахівець в галузі архітектури чи мистецтва. Він це вміло виконував, цю функцію. Да. Тому запропонували його на посаду голови журі, він справився, на мій погляд, з цією роботою. Звичайно, що порядок денний був, він був заздалегідь підготовлений, ми за нього проголосували, але коли розпочали розглядати, ми отримали зауваження від Ради громадських експертів, яка попрацювала до цього і запропонувала нам уже журі свої попередні бачення. І в тому числі і висновок по кожній роботі, відповідає дана робота умовам конкурсу чи ні. Завдяки цій роботі ми їм дякуємо, цим людям шановним, і було запропоновано, винесено на порядок денний, що роботи, які не відповідають умовам конкурсу, залишити
як роботи, що були представлені, але ми їх не оцінювали як роботи здатні, як роботи ті, що претендують на перше, друге, третє місце. Да. Щодо 6 робіт, які залишились для оцінки, на мій погляд, це роботи концептуального рівня, вони до завершення, звичайно, не були всі відпрацьовані, але ідеї, на мій погляд, досить пристойні, цікаві. Інша справа, для якої містобудівної ситуації вони були відпрацьовані, тому, звичайно... Ну, по ідеї, вони мали бути відпрацьовані для конкретної містобудівної ситуації. Ну, ми говоримо про Нью-Йорк чи Чикаго, ми говоримо про Полтаву. Ми ж так і виходили, тому що у нас в складі журі все-таки були фахівці, були архітектори, значна кількість, скульптори, художники, які могли адекватно оцінити, відповідає даний образ створений чи монументальної частини, чи планувальної частини умовам конкурсу і тій ситуації містобудівної середовищі, яке там де-факто на сьогодні сформоване. Цікаві роботи, якщо навіть по назвах дивитися, там і палаюча свічка цікава, хоча я такий прототип вже десь бачив в столиці однієї з країн. Ну, свічка – це прототип такий незмінний, мені здається. Вже не дуже свіжий і не дуже оригінальний, хоча суть філософська і прекрасна. Так, да, лист до героя цікава. От лист до героя, точно, я думаю, що таких варіантів, ну, принаймні, я не чула. Ідея, ми обговорювали з вами минулого разу, що от якраз ідея лист до героя була прекрасна, ну, сама ідея. Чудова, так, да, чудова ідея. І, та інші ідеї були досить непогані. Відкритий парк, гарна ідея. І те, що було представлено, також саме ця ідея в результаті отримала, в результаті голосування журі, відтримала найбільшу підтримку серед членів журі. Звичайно, що є до цього рішення, яке планувальне рішення там в основному представлене, є, звичайно, певні застереження, на мій погляд, я б їх так назвав. Але факт є, залишається фактом, дана концепція перемогла. І я думаю, що авториці... А можете чесно сказати, якою кількістю голосів? Ну, щоб ми зрозуміли, наскільки вона сподобалася, або, можливо, там, ну, перевага в один голос, да? Це не дуже така вже й перевага. Там, питання полягає не в тому, яка кількість голосів, тому що голосування не відбувалося просто голосами, скільки голосів за якусь роботу. Рейтингове голосування. Та робота, яка набрала, скажімо, найбільшу кількість, мінімальну кількість балів, тому що рейтинг одиниця – це переможець, шість – це останнє місце. От та робота, яка набрала найменшу кількість балів, та виявилась переможцем. Скажімо так, дві роботи – «Лист до героя» і «Парк майбутнього», от якраз вони, чи як вони ще? Претендували, так? Відкритий парк. Відкритий парк. Вони претендували, по-перше, це найбільш виважені в плані містобудівному роботи. Це роботи, відкритий парк, взагалі робота, переможець, вони… Хлопці, які взагалі цей проект зробили, вони провели дуже серйозне аналітичне дослідження цієї площі по транспортним і пішохідним шляхам, зв'язкам і так далі. Ну, скажімо, я б хотіла, щоб полтавці зараз і всі присутні розуміли одну просту річ. Хто-небудь коли-небудь бачив на вулицях міст людей, одягнених в плаття від кутюр? Ні. Тому що колекції... Зараз ті, хто часто бувають корижі, вам скажуть, ну так, бачив. Плаття від кутюр, воно не носиться на вулиці. Це та ідея і та тенденція, яка задає тон. Взагалі тон і напрямок, в якому розумію, потім ви хочете розробляються сказати. Вже прикладні колекції прет-а-порте. От на сьогоднішній день ми з вами маємо концепцію від кутюр. Яка потім буде переростати... Хочете з цього зробити предапарте? Ну що, давайте подивимося на той кутюр, на переможців, до речі, це з Полтави. Панове, будете аналізувати, якщо можна зараз. Це картинки, будь ласка. Ну, власне, брала з сайту управління культури те, що у нас є. Вони не дуже гарної якості, ці картинки. А які, як люди дивилися, люди так само голосували. Ну, от та синя стрічечка, це була вода. Правильно я розумію? Була. Струмок. Струмок змін, так він так, називається. Так, струмок змін, струмок життя. Як плине річка життя, так і плине цей струмок. Він змінюється, це має якісь точки. Це попереду обласної адміністрації, поясніть, чи позаду? Попереду. Ну, це площа, попереду. Безумовно. Якраз на тій площі, яка у нас на сьогоднішній день є здоровенною, скажімо,
Головне, що в нас стоять ялинки, тому що минулого разу люди переживали, до нас телефонували сторі, щоб не зносили ялинки. Ялинки будуть. Це інші проєкти показують. Ні, це все взяти з того проєкту. Це той проєкт взятий. Це той проєкт. Саме той проєкт. Це фрагменти того проєкту офіційно з сайту управління культурної адміністрації. Я вам серйозно кажу, це з того проєкту. Абсолютно інший підхід до організації простору. Абсолютно інший підхід. Зовсім не так, як ми з вами всі звикли. Повинна бути площа, на площі має бути пам'ятник. Все. Це інший підхід людей іншої генерації. Розумієте? Вони хочуть, щоб всі площі в місті мали найбільш таку, знаєте, як досяжну для людей функцію, щоб люди могли туди приходити. Мене, до речі, колись в епоху, коли ця будівля ще була обласною радою і так далі, ще при Кучмі, здається, фактично арештували, бо я посміла сісти на сходини цього величного сооруження, розумієте? Ну, якби хлопці хочуть бачити цей простір максимально наближеним до людей. Що вони а от тепер права? Інформація від кого? Від людини, яка працює, сидить в кабінеті, де будуть відбуватися зміни. Пане Вадиме, ну, яким би ви хотіли, ми вас знаємо як ваших демократа, людини небайдужу і людина, яка прагне змін. Оті зміни, які імовірно, ми будемо казати так, що можливо цей проєкт все-таки візьмуть за основу і отак оновлять площу Майдану. Чи ви дивилися на ті проекти, тому що навіть я така ледацюга і зайнята людина, я теж проголосувала і зробила, переглянула. Вас такі зміни влаштовують? Ну, дивіться, перше, тут ми так перекинулися з пані Іриною до передачі. Пані Юлія, щоб ви не думали, перегляньте ось зараз. Так, реченнями. Дивіться, основне питання, що ми через якісь зміну певних кількісних характеристик приходимо до зміни якості. Зміни якості влади, зміни якості суспільства. І, напевно, ця територія Майдану стане ще одним, знаєте, камінчиком, який перетворить нашу недемократичну державу в абсолютно демократичну. З часом будемо мати надію, що це все-таки станеться. Що зараз відбувається? Зараз, справді, працівники, якщо там хтось отак піде, знаєте, навкосу по цій площі, всі так дивляться, він йде, от треба, щоб він йшов, знаєте, якимось там, таким... Там, де вимощено, я розумію. Вимощено квадратно-гніздовим методом. Якщо він піде так навкосу, то це вже, знаєте, виглядає якось так, людина йде проти системи, знаєте, проти системи, да. Ну так вибудовувалося. Тобто, така ось механістична радянська система була вибудована так, ну, пам'ятаєте, як Форд казав, що це взагалі, це не тільки радянська система, це от, знаєте, система корпорації, так. В 20 столітті, взагалі, Форд, пам'ятаєте, говорив, що все класно, аби тільки мої машини, будь-якого, хай вони будуть кольору, аби вони були тільки чорні. Тобто всі машини робилися чорними. І от цей підхід був такий загальний в цій системі. Володимир Ілліч Ленін, він говорив, що ми візьмемо з американської корпорації, коли будуємо собі систему, ми за принцип візьмемо американську корпорацію. І вони, в принципі, це зробили. Тобто це ієрархічна система, де зверху топ-менеджмент знаходиться, внизу там і така чиста ієрархія. І так от від Центрального комітету партії донизу до останнього йшла отака от піраміда. І це кусочок чи шматочок цієї піраміди, по суті кажучи. Зараз відбувається в країні децентралізація, відбувається створення об'єднаних територіальних громад. На сьогоднішній день ми, Полтавська область, вона в лідерах децентралізації. Звичайно, що цей Майдан, зміна цього Майдану, демократизація цього Майдану, перетворення в більш відкритий простір для людей, щоб вони не боялися там ходити, не боялися там, можливо, з м'ячем там погратися. Скажіть, будь ласка, скільки треба там... Треба отут змінити, скільки щоб людей... можна було гуляти з собакою. Не Майдан міняти, а отут. Да. Всі тобто... наші проблеми в голові. Так, да, абсолютно вірно. Але спочатку було слово. Спочатку, так. Да. Тут питання в чому? Що, ви бачите, це є, знову таки, давайте не спорить, хто, що первічніє, там, куриця чи яйце, що свідомість чи матерія, знаєте, це більш глибокий сенс. Що первічний, тому але що вони знаходяться, знаєте, курка, яйце спочатку там, а потім з курки, тобто це питання вам таке. Вам подобається, я так і не зрозуміла, ця концепція, яка прийнята, вам подобається, чи ви були, ну, у вас був інший фаворит? Ну, зараз можна говорити. Подобається абсолютно. На цьому етапі, із того
формату, який ми маємо, звичайно, такий вибір був здійснений абсолютно. Панове, мене не влаштовує в цій концепції, в концепціях всіх, які представлені, що б мені хотілося. Ви можете перед обласною адміністрацією посадити ялинки, вирубати їх, вирити будь-які канали чи канави. Хотілося, щоб саме приміщення, оця коробка, стандартна радянська коробка, вона змінилася перш за все. Чомусь архітектори, які були представили своїм на цей конкурс, не врахували цей момент і не концептуально не змінили. Я не знаю, можна там підсвітити, ну тому що ввечері ще можна підсвітити, а вдень ти будеш йти, ти все одно будеш бачити радянську коробку. Що ви думаєте з цього приводу? Секундочку. Скажімо так, от ви зараз кажете про те, що ця коробка не змінилася, а якщо уважно розглянути проєкт «Переможець», безумовно, цей ритмічний ряд не змінився, вікна не змінились, портал не змінився. Але на сьогоднішній, то, що вони пропонують, там вже є зміни в самій будівлі, в структурі будівлі і в її сприйнятті. Зараз будівля стоїть на такому масивному стилобаті, до якого ведуть такі величезні сходини. По цьому стилобаті там зараз насаджені ялівець козачий. От вони пропонують оцей ось потужний стилобат взагалі прибрати і зробити м'який спуск, щоб це було вже... зараз щось подібне. Ні-ні, тут на картинках його немає, на цих фотографіях. Ну, приміщення сіробленьке залишається. Приміщення сіробленьке залишається, але умовами конкурсу не передбачалося втручання в архітектуру будівлі взагалі. Питання пофарбувати не можна, ні? Я думаю, що це наступний крок буде. Розумієте, коли зміниться... Я бачу, що дійсно нічого не міняється. Зараз була остання картинка. Ні, а можна повернути останню картинку? Зараз там, якщо дивитися, то ця будівля стала от на вигляд трохи нижчою. І цей м'який схил, який веде до будівлі замість цього потужного стилобату, який відсікав взагалі будь-які підходи до неї, він уже цю олюднює саму споруду. Я думаю, що коли зміниться простір, запит є на зміни, коли зміниться простір навколо цієї споруди, вже буде необхідність міняти її саму. Ну що, тепер переходимо до практичного моменту. Яка б не була ідея, вона потребує втілення і фінансів. Оцю ідею, яку брали, вона найбільш практично застосована в порівнянні з іншими? І наскільки вона дороговартісна? Як ви, архітектори, як ви оцінюєте її в плані грошей? Я б сказав так, з грошима, звичайно, поки що, мабуть, важко сказати якусь конкретику. Але, незважаючи на те, що вона стала якби кращою в даному конкурсі, є до цієї роботи, ну тому що вона, мабуть, концептуального рівня і, звичайно, багато недопрацювань. Ну, наприклад, з моєї точки зору, я б побажав, якщо працюватимуть автори надалі над розробкою даної концепції, втілювати вже в життя, розробляти реальний проєкт, то, звичайно, як би там не було, але будівля обласної адміністрації – це адміністративна будівля, яка потребує величезної площі для масових зібрань, що й було вказано в умовах конкурсу. Да? На мій погляд, треба було б провести більш чітко функціональне зонування всієї території, представити, окремо виділити, мабуть, розширити площу для масових заходів, там, мітингів, виділити чітко окрему меморіальну зону, тому що потребує там увіковічність, а можливо покладання квітів, а не просто вздовж струмка життя, тому що вздовж струмка це не зона, це вся територія охоплює, розумієте, це інші функціональні запити потрібно робити. Плюс, наприклад, виділити чітко транзитні зони, де люди ходять з одного кінця кварталу в інших, і там якби потребують свого благоустрою ці території. Ну і окремо зони, звичайно, відпочинку, вони тут присутні, але вони не скрізь мають бути, тому що відпочинок – це ж не парк відпочинку, а відпочинок – це такі тимчасові зупинки там прохожих і так далі. Що друге побажав би авторам, це все-таки представити якесь чітко окреслення художнє рішення у вигляді, можливо, не лише наземного, тому що ми цей струмок з вулиці не бачимо де-факто, проїжджого транспорту, бо вимога до всіх монументів, меморіальних зон, вони повинні мати свої зони огляду, там от 3H – це зона оптимального огляду, це три висоти мається на увазі, ну 12H – це контурний огляд. Там відсутнє об'ємне рішення, розумієте? Бажано, щоб воно було сюди включене в дану композицію і відпрацьоване в подальшому. І саме в меморіальній зоні воно має знайти своє місце. І перед ним має бути сформована площа для
можливо, мітинги, можливо, спогадів і так далі. І третя сторона, що я хотів би наголосити, звичайно, що ідея цікава, я її підтримав за те, що ідея, хоча я цій роботі перше особисто місце не віддавав. Чому? Тому що це технічна складність та експлуатаційна затратність будівництва даного струмка. Ну, якщо його буквально в такому вигляді, інших тут не було представлено, а в такому вигляді, звичайно, ми розуміємо, що це проточні системи, вони сучасні існують. Якого типу це буде вода, чи це хлорована, чи це природня, треба одразу домовитися. Так, карасі там будуть чи не будуть, я розумію. Ні, ну карасі – то вже інша справа, але з якою потужністю повинні насоси працювати, тому що там річки поряд ніякої нема, і наскільки це ефективно потім в процесі експлуатації. Плюс, що це буде все-таки сезонний тип цього монументу взимку, він не буде повноцінно працювати в такому вигляді. Тоді який сенс в тій воді? Ну, тому це ж що півроку вона не буде. Чому я на цьому і зупинився? Я хотів би побажати авторам все-таки продумати концепцію. Можливо, вона частково буде задіяна як в вигляді потоку води, можливо, це буде інші рішення, ну, наприклад, потоку світла там і так далі. Це все можна вирішувати. Але, звичайно, що ці всі моменти треба враховувати. Це моя думка. Пані Юлія, у нас тут не школа, а демократія. Я за слово не тягну, якщо палка є, вона мусить вистрілити, ваша думка. Так, я б дуже не хотіла нікого критикувати, тим більше молодих, сучасних авторів, можливо, дуже перспективних, але я думаю, що їм бракує досвіду. Ну, те вона й молодь, що не має досвіду, це логічно. Так, так. І для того, щоб оцінити цей проєкт, давайте просто звернемося до умов конкурсу. Що ми хотіли бачити? Значить, в першу чергу, ми хотіли увічнити пам'ять про загиблих. Необхідно запропонувати концепцію для вшанування подій та учасників Майдану. З метою увічнення пам'яті передбачити систему пам'ятних елементів з використанням різних архітектурних та художніх засобів. Присвятою подвигу загиблих, постраждалих та живих учасників Майдану має стати меморіалізація тогочасних подій. Конкурсний проєкт має розповісти і донести сучасникам та майбутнім поколінням історію про жертовний подвиг. Що ми бачимо? Що в цьому проєкті не відображено? Ні, чекайте секундочку. Дуже уважно дивилися проєкт і читали пояснювальні записки до нього? Пояснювальні записці можна написати дуже багато. Пані Юля. І під все можна підвести ідеї, при бажанні. Питання просте. Дуже уважно дивилися проєктну документацію і читали пояснювальні записки. Поясню. Пояснювальні записки. І це вже потім можна побачити на самому проєкті. Дуже чітко видно. Хлопці, можливо, не з такими, як би хотілося комусь... пафосом, безумовно, пафосом там, або ще чимось. Не наставили там скульптур багатську вздовж цього струмка. Але там є чітко по, скажімо так, вододільним датам перебігу подій на Майдані. Там є на кожну дату своя меморіальна якась точка вздовж цього струмка. Мало того, біля цих точок меморіальних передбачаються місця для покладання квітів. На даний момент це просто такі от куби з інформаційними надписами. Я бачила там куби, так. Ми ще покажемо, і вони йдуть точками вздовж цього струмка. Від початку і до самого кінця, до розстрілу Небесної Сотні. Це перше. Друге. Що я хотіла б сказати? Якщо ви уважно дивилися і читали цю проєктну документацію, хлопці пропонують абсолютно новий підхід до інформації і того, щоб інформувати людей про перебіг подій на Майдані і меморіалізацію. Там вони пропонують поставити інтерактивні пано, які будуть показувати, де це і цікаво. Як. Розумієте? Вони вже дивляться трохи в інший бік. Вони не дивляться на скульптурні композиції, на жінку з крилами. Вони думають, що проти це все радянщина, тільки під іншим соусом. Ви бачите як? А вони пропонують зовсім інший підхід і зовсім інший погляд. Питання ну, розумієте, мене правильно. Вони також не мій фаворит, але я справа бачу зерно, певне зерно, розумне ваших словах і ваших. Як на мене, зараз я, напевно, можливо, посередині і виступлю золотою серединою. Не готовий, далеко не ідеальний жоден проєкт. Як на мене,
доопрацьовувати. Дуже мало проєктів, в принципі, було представлено. А, даруйте мені за слово втьопних, так взагалі, і взагалі їх залишилось, тому що ті крила, ну, нікуди не годяться, посередині так збоку десь поставити якусь цю, це не годиться, це не проєкт. У нас в 3 гектара, да, здається, території. 2,95. Їх треба опрацювати і зробити їх, тому що ми робимо їх не на рік і не на два. Це кутюр, це не сукня, яку ми поміняємо, і поміняється сезон. А кутюр це не сукня? Ми робимо це, ну, ви говорили про сукню, ми робимо тенденція. Це надовго. Питання в тому, що хотілося, мені здається, що якщо ми вже робимо такий вартісний і серйозний проєкт, а, більше проєктів, б, напевно, розширення і географії людей. Я знаю, що там і французи претендували на, ну, правда, хочеться чогось, хоча ідея, я багато з ким говорила, оця ідея з водою, це правда, вона дуже багатьом сподобалася, ну, тому що хоч щось нове і нестандартне. Розумієте, от це практично єдиний із поданих проєктів, який передбачає під собою розвиток і зміну. І його можна міняти безкінечно. Але якщо нанизувати вода, на цю річку. Я погоджуюсь з паном Василем, ну, якщо буде абсолютно, вода, абсолютно, і вона була вирішена півроку, то що ж це тоді за така ідея? Треба думати просто, як це зробити. В світі є такі варіанти, коли вони підігрівають воду, антифрізи якісь туди додавляють або ще каже, щось. Що все це буде робитися за рахунок обласної державної адміністрації, за рахунок премії працівників. А премії скажуть, та наша на там вода з підігрівом, розумієте? Тобто наскільки Полтава потягне цей серйозний проект матеріально? Так поетапно. Не буде, значить, дивіться, я вам зараз скажу, що заробітна плата в облдержадміністрації, вона виплачується з державного бюджету. І вона копійчана, там просто немає з чого забирати, я знаю. А ці кошти будуть виділятися, напевно, з обласного бюджету, місцевого, і це питання вже нашої громади області. Так що це інше питання до платників податків. До речі, у нас з вами такі баталії відносно нашого зміни Майдану, а я вам хочу сказати, що єдине місто, окрім Полтави, яке ще зайнялося цією ідеєю зміни, лише Київ. Поки що в інших обласних центрах, напевно, їх влаштовують у ці пам'ятники радянщини, або немає грошей, або не дійшли руки. Ну, поки що, правда, це лише Київ і Полтава. Але в Київ масштаби, я подивилася, так як вони хочуть підійти, ну, правда, нам не треба, нам якщо вже змінювати, ну, не так, щоб ми потім переробляли, латали, там те не так, один раз його зробити і назавжди. Пан Василь не дасть мені збрехати, двоє з членів журі – кияни. Одна Наталя Кондель-Пермінова, жінка, яка взагалі організувала і згенерувала ідею громадських форумів. І вона підвела зараз Київ до того конкурсу, який вони мають. А друга Ганна Бондар. Ганна Бондар, вона виконувач обов'язка начальника головного архітектора Києва. Розумієте? І вони казали великий комплекс. Обидві одразу відзначили цю роботу, проголосували виключно за неї. Вона просто вирізнялася на фоні монументальних пам'ятників. Вони знайшли в цій роботі якийсь певний сенс, розумієте? Той, який, можливо, можливо, не видно з першого погляду. І обидві казали дуже великі компліменти на адресу того, як відпрацювала Полтава. Конкурс завершився. Я прошу, пані Юлія. Я хочу сказати, що я не проти цього проєкту. І, можливо, якщо ми абстрагуємося взагалі, так, і подивимося на нього як просто на проєкт, а не на проєкт. Я думаю, проєкт, що так і буде, тому що він дуже багато в чому недопрацьований, це всі визнають. Допрацьовувати треба, безумовно. А не як пам'ятку загиблим, розумієте? То він буде і непоганий цей проєкт. Добре, якщо його допрацьовувати. Але ми не цього хотіли бачити. Ми не це хотіли бачити, розумієте? Вам мало монументалізму, мало патріотизму в цьому всьому? Звичайно, так. Мене як художника і з однієї сторони, і як учасника безпосередньо цих подій, цікавить дуже і художній зміст, і ідейний зміст. Тобто, ну, не бачу я тут ідеї. Ви знаєте, мені в Полтаві подобається, я неодноразово говорила, оця площа створена, площа до... Поряд з нами, бачу, одна хвилина залишилася, а із нагоди закінчення перемоги у Великій Вітчизняній війні, от мені здається, що вона там, ну, із тих місць, що нам залишилося після Радянського Союзу, вона найвдаліша. До речі, це полтавський архітектор. Я чомусь думала, що це не місцевим. Хвала і шана, і там нічого не треба змінювати. Там все чітко, там все зрозуміло. І площа, і квіти, є де розвернутися, і є ідея. Я думаю, що єдине, що все-таки там не 3 гектара землі, як у поряд із обласною адміністрацією, питання в іншому. Якщо вона буде допрацьовуватися, панове, хто до цього буде долучатися? Ми знову це повісимо лише на переможців? Ні. Чи... Ні.
Ні, алгоритм буде відпрацьований разом з обладміністрацією. Так, замовником є обласна адміністрація. Вони... Навіть не обласна рада, обласна адміністрація. Ні, вони разом є замовниками. Угу. Ну, обласна рада – це законодавчий орган, а обласна адміністрація виконавчий. Все, наостанок, коли полтавці вже наслухалися, конкурс завершений, коли ми побачимо це оновлення, практично хоча б роботи почнуться? Це, мабуть, з низького старта, коли, пане Вадиме, на вас на вас всі дивляться. Як представник адміністрації. Швиденько ефір закінчується, пане Вадиме. Це питання, слово зараз за депутатами. Тобто питання, все-таки, ми виконуємо ті повноваження. Тобто депутати обласної ради мають проголосувати за цей проект, так? І сказати, що даємо старт. Прийняти рішення. Прийняти рішення, на виділення коштів. На виділення коштів і на подальше опрацювання. Тут ж питання доопрацювання, бо зрозуміло. Це тільки ідея, правильно? Це ідея, вона ще, так. Тобто це ще питання. Я думаю, що дякую вам за те, що ви знайшли час, тому що сьогодні з гостями у нас все змінювалося. Я знаю, що багато хто не задоволений, хто каже, що нам це не підходить концептуально, комусь подобається, наскільки людей, скільки думок. Але я думаю, що всі погоджуються лише в одному. Треба щось змінити. Сподіваємося на краще. Ми нічого не змінимо в графіку нашої роботи. За півгодини випуск полтавських телевізійних новин. Будьте з нами.